Привіт, мене звати Ксенія, я практикуючий психолог і коуч. Вже більше 10 років психологія є невід'ємною частиною мого життя та моєї пристрасті. Я закінчила Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка за фахом психологія, а також здобула спеціалізацію спортивного психолога і спеціаліста у сфері когнітивно-поведінкової терапії Оксфордської школи терапії. Я проходила різні програми, такі як адлеріанство, енеаграми, сімейні відносини, коучинг та багато-багато іншого. Я працюю індивідуально з парами та групами людей і проводжу настільні психологічні трансформаційні ігри. Я є автором онлайн-марафонів та офлайн-виїзних турів по перезавантаженню. У своїй практиці я використовую різні підходи, починаючи з психоаналізу Фрейда, аналітичної психології Юнга, індивідуальної психології Адлера, когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії та закінчуючи арт-терапією. До мене звертаються з такими запитами, як любов до себе та самооцінка, пошук себе, самоідентифікація та мотивація, панічні атаки, страхи, тривога, розлади харчової поведінки, різні залежності, а також з темою відносин у парі або відносин з батьками чи іншими членами родини. Я допомагаю своїм клієнтам віднайти корінь проблематики та позбутися хибних упереджень та повторюваних сценаріїв і паттернів. Я впевнена, що психологія – то є моє покликання. Тому приходьте до мене, і ми разом зробимо ваше життя краще.